Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Привіт, мене звати Ірина Терлюк, ви слухаєте подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». І сьогодні ми говоримо із підприємицею і керівницею жіночої громадської організації Ольгою Навроцькою. Колись Оля була власницею магазину одягу і ресторану, але згодом відмовилася від попередньої діяльності і започаткувала власну справу. Вона почала виготовляти варення за власними ексклюзивними рецептами, і сьогодні її продукцію смакують не тільки в Тернополі, а й у різних куточках України і навіть за кордоном. Також нещодавно Ольга здійснила свою давню мрію – об'єднала жінок-підприємців в громадську організацію. Привіт, Оль! Привіт! Розкажи, ким ти уявляла себе в дитинстві, і чи була мрія в тебе здобути якусь конкретну професію? У дитинстві було багато мрій, вони змінювалися кожного року. Напевно, часто у дітей так буває. Я виросла в сім'ї медиків, всі навколо були медики, і швидше мені радили обрати цю професію. І я розумію династійні покоління, ще в давнину були, і розумію, чому так бувало, тому що коли ростеш в дитинстві, ти бачиш своїх батьків, бачать проблеми, з якими вони стикаються на роботі. Вони ночами вставали, тому що їх викликали в лікарню, вони ургентували. Навіть було, коли ми пішли в кіно, і їх викликали, тому що був якийсь екстрений випадок. І відповідно, коли зростаєш і бачиш батьків і їхню професію, ти вже готовий до всіх труднощів цієї професії. Тому, мабуть, це дуже гарний вибір. Але, звісно, ми всі різні, і я дуже була активною, особливо в останні роки свого школярства. І всі вчителі говорили, що у мене такий дуже великий педагогічний талант. Я думаю, радше, що це не тільки педагогічний був талант, а просто організаційний. І вони мені казали, от, з тебе така вчителька буде, і радили мені поступати в педагогічний. І коли вже по закінченні школи я мала два вибори, або один і другий, і обрала педагогіку. Проте за фахом не працювала ні дня, так склалася доля. А хотілося спробувати попрацювати вчителем? Хотілося, була ностальгія дуже, коли було 1 вересня, я бачила, коли дітки йшли до школи, день вчителя. Дуже для мене це було так рано на душі, що я себе не реалізувала, в тому мені хотілося. Мені подобалося з дітками працювати, ну але так склалося, такі були часи, і в принципі я почала займатися підприємницькою діяльністю, продажем готового одягу. Це в мене теж получалося і давало гарний прибуток, а вчительська праця настільки не давала прибутку, оскільки я вже окунулася у цю справу, вклала значні кошти, ну і відповідно розвиток проходив по цій лінії. Оль, коли ти відчула у собі взагалі потяг до підприємництва? Після закінчення інституту, тому що тут, напевно, такі риси спрацювали як лідерство. І коли підприємець, ти сам плануєш собі робочий графік. Ти стаєш зранку, ти знаєш, що ти маєш робити, як ти маєш робити. Ти наймаєш людей, ти керуєш ними. І те, що ти володар свого часу, це вже дуже великий плюс. І володар своїх дій. Тільки від тебе залежало, як ти можеш заробити, скільки ти часу можеш вкласти, як ти можеш скерувати свої дії, щоб збільшити прибуток і щоб подобалася ця справа, додати такої творчості. І друга така настирливість до мети, до того, що ти хочеш здійснити, до того, що ти хочеш побудувати якийсь свій бізнес, ти вже бачиш його. Ну, десь ось так. Приносило задоволення тобі підприємництво? Приносило. Взагалі, жінці дуже важливо робити те, що їй подобається і в тій сфері. Напевно, я би не продавала молотки і відра, а одяг – це завжди жіноче таке. Мені подобалося, коли жінки гарно одягнені, йдуть і в моєму одязі. І це має насамперед жінку задовольняти в тому плані, щоб вона творчо розвивалася і задоволена була від своєї роботи. Ресторанний бізнес, було це важко? Було важко забезпечувати і контролювати роботу закладу громадського харчування? Ресторанний бізнес і захоплення ним пішло від захоплення моєї кулінарією. Я завжди любила готувати, придумувати власні страви. І я навіть маю дуже гарну велику бібліотеку кулінарних книг. Можу похвалитися багатьма виданнями, наприклад, Дар'ї Цвек. У мене 4 книги одних і тих самих, просто різних видань. Мені цікаво спостерігати, як це відбувалося, бо це вічна книга і інших авторів. Я любила кулінарію, але саме більше навіть любила не з книг брати, а самі видумувати, щось нове творити. І ця мрія лягла в основу відкриття ресторанного бізнесу. Але хочу сказати, не все так, як гадалося, так сталося. Тому що одне – готувати для себе, для своїх рідних, а друге – готувати вже на загал, коли великі замовлення, коли день народження, коли весілля. І саме гірше для мене було це ночі.
Я жаворонок, і я люблю рано встати. 5-6 година ранку для мене це найкращий час. Для мене такі роздуми, навчальні якісь такі моменти. А коли ти на роботі у ресторанах, це дуже важкий бізнес. Респект всім рестораторам, тому що це робота часом до пізньої-пізньої ночі. І це дуже важко. Але комусь це подобається, хтось це може провадити, хтось людей винаймає, щоб були у цей час. Багато роботи з людьми. І тому, хто готовий до цього, може працювати. У мене все гарно получалося, але я дуже виснажена була. Я могла навіть сидячи заснути на стільці уже о 10-11 годині, тому що вже і за день виснажена, і прийшов мій час, коли я дуже хотіла спати. Була депутаткою районної ради і також у свій час ти була помічником народного депутата. Політика – це твоє, політика приносить тобі якусь радість і дає тобі відчуття, що ти на своєму місці. В політику мене, скажімо, затягнув, можна сказати, чи як мій чоловік. Я дякую політиці, що саме завдяки неї ми познайомилися з чоловіком, почала багато вчитися у нього. Мені сподобалося, тому що політика – це така річ, яка дає можливість тобі все ж таки щось змінити у цьому житті. Не жалітися, що це не так, а діяти і зробити так, щоб було так, як ти хочеш. І дійсно, я 10 років була депутатом районної ради. Мало того, я була керівником фракції, і в мене підпорядкуванні були майже самі мужчини. Один рік це було 15 депутатів під моїм керівництвом, а другий рік це вже було 5 депутатів. Це колосальний досвід, який дає можливість мені бути сильнішою, здобути досвід вирішення певних питань. Я розумію, як це відбувається. Оль, був у твоєму житті такий період, коли ти кардинально змінила, можна сказати, все. Коли вже не було магазину, ресторану, політичної діяльності у районі, так, ти переїхала жити до Тернополя. З часом ти почала займатися власною справою, ти почала робити варення. Розкажи, як відбувся оцей перехід, що тебе до цього спонукало? Цей період я завжди жартувала, що я змінила все, лише тільки не державу, лишилася в Україні. Тобто і змінився і мій сімейний статус, і моя доля кардинально. Я йшла, не знала, куди йду. З чим я опинюся, як я буду, але я розуміла, що єдине, на кого я можу розраховувати, це, звісно, на себе, насамперед. Звісно, в мене була друга половинка, якій теж я довіряла, і думала, що все буде добре. І раджу всім так робити, не засмучуватись, коли якісь опускаються руки, я називаю ще часом крила, а йти просто вперед і відчувати, віддаватися Богу, віддаватися інтуїції. І все в житті може так кардинально помінятися, що ви навіть не очікуєте це. Після народження нашого синочка я взагалі опинилася в такій ситуації, що якийсь шлях вже, знаєте, як жінки в декретній відпустці, до декретної відпустки і після, тому що в декретній відпустці трошки про тебе забувають, в тебе дитинка, ти зосереджена на цьому. І в цей період жінка не повинна втрачати своєї такої ідентичності, своєї цікавості і жаги до життя, до чогось цікавого. Відомо, що жінки в цей час можуть мати і депресії, і розуміти, що вона нікому не потрібна, і десь її оточуючі так ставляться, ну та що ти там розумієшся, ти дома цілий день там з підгузками і з штанятками дитячими. Але все можна змінити, можна паралельно щось і робити, і займатися бізнесом, тепер і дозволяють часи, тому що інтернет і в телефоні, все можна робити. Тому не засиджуватись в тому періоді я радила би багатьом, хоча, звісно, в кожної свій шлях жінки. Є такі що і хочуть, ну це їхнє, і все, і ми всі різні, ми всі цікаві. І я шукала виходу, що я буду робити, і в нас був невеличкий магазинчик фруктів і овочів, і якраз був літній період, і я подумала, чому не зробити так, що зимою ці ж самі фрукти, які є літом, не законсервувати в банку і не продати. І коли я розказала свою ідею оточуючим, в тому числі і чоловіку, вони трошки сарказмом цю думку сприйняли, але я сиділа вдома і кажу, ну я хоч спробую, хоч декілька зроблю, і я вже розуміла, що я не лишуся в мінусах. І почала це робити. Мені дуже зараз сміхом, я згадую той період, я взагалі практично грошей не вкладала. Ну, трішки там на продукти. В цей час фрукти не є дорогі. Банки були в нас вдома, в бабусі. І це все було на такому трошки примітивному рівні, що мені тепер, ну, реально смішно з цього. Ну, ж треба було щось починати. Так, але я тоді так впевнена настільки була в цьому, що тоді я вважала, що це
ось так має бути, це так серйозно. І навіть етикетки, навіть бірочки, навіть оформлення було таким дуже-дуже простим. Але коли я це робила літом, чоловік так збоку спостерігав, ну думаю, ну хай чимось займається, вже вона, знаєте, не плачеться, що вона не зайнята, щось зранку до вечора керує, складає в ящики. Ці ящики не було вже де діти, потім ми ті ящики вже в кухні не миналися, ми вже взяли приміщення, що ми вивезли. І коли я восени якраз представила продукцію вже на розсуд людям, покупцям, і коли вона почала реалізовуватися, я ці гроші так окремо складала, і коли вже чоловік побачив, що це гарна прибуткова справа, а чому і ні. І коли почали хвалити певні рецептури, бо я дійсно пробувала і такий рецепт, і інший, з додаванням горіхів, з додаванням цитрусових, складала такі цікаві рецепти, брала фрукти такі тропічні, які не властиві нашому регіону, тобто, наприклад, ківі з цукатами, з коньяком, грушу в лимонному конфітюрі або в апельсиновому конфітюрі з додаванням горішків мигдаля, або інших, скажімо, поєднань цікавих. Це сподобалося людям, хвалили. Ну і відповідно я продовжила цю справу, і вона виявилась прибутковою. І чоловік теж каже, що я молодець в той період була, що я настояла на своєму. І зробила справу, про яку, можна сказати, я її про неї не мріяла, я не планувала, якось, можливо, так і спонтанно це вийшло, але це теж має право на існування, такий шлях. Оля, знаю, що одним із поштовхів до пошуків ексклюзивних рецептів варення було варення з ківі, яке ви спробували за кордоном, так? Так, я стараюся пробувати варення, які ми купуємо. Не дуже вивчаю конкурентів, бо і немає часу. Ми інші, ми крафтові виробники. У нас вручну робиться варення, і воно кусочками. Це дуже важко технологічно зробити на великих заводах. Я розумію, тому що там закладається продукція у великі чани, цукор, і воно вариться, і звісно, що блендерується дуже до такої суміші. Виявляється, я ж не знала, як почала робити, що по ГОСТам дозволяється до 60% стороннього продукту, тобто яблучка чи груші, до будь-якої. Коли ви в магазині купуєте варення з приміром персикове, то ви завжди пам'ятаєте, що там може бути 60% яблучного пюре, потім трошки персика і ароматизатор, і загущувачі, консерванти, стабілізатори і так далі. І коли я купила за кордоном це варення, воно було таким суцільним місивом, якогось такого кольору, ніби зеленого, ніби сіро-буро, малинового, скажімо. І я, коли попробувала першу ложку, я була дуже розчарована. Ми дали за нього, приміром, десь біля 10 євро, це точно. І воно так і стояло в холодильнику і спортилося в нас. І коли я почала розробляти свій рецепт, я подумала, що в мене таке воно не буде, там буде інше. Але ж люди, які приходять в магазин, вони, можливо, не готові викласти надто великі гроші за варення. Як тоді співставляти от продукт, який є дуже цінним, і ціну, яку можуть заплатити люди за варення? Так, вкладено насамперед це людський ресурс, людська праця. У період його вироблення ми наймаємо людей, які приходять, і це дуже монотонна робота, яка ну не просто така трудоємна. Цілий день вибирати серцевинку з кожної агрусини, відрізати, скажімо, один кінчик, його теж зберігати, бо він теж проходить в процес готування, вибирати серцевинку, потім кожну агрусину начиняти кусочком болоцького горіху і кусочком цитриною з лимона. Це дуже така робота монотонна, її навіть треба чергувати. В цей час робити інше варення, щоб людина трошки поробила один момент, а потім другий. Тому, відповідно, коли включається робота з людьми, є заробітня плата, яку ми мусимо закласти, і в цьому варенні більша вартість йде на заробітні плату працівників, ніж на ціну самого агрусу і компонентів, які входять у це варення. Коли ти почала робити варення, чи були люди, які не вірили у цю справу і відмовляли тебе від цього? Маса людей було на шляху, і я думаю, що у наших слухачів теж є певні спроби щось робити. Я вас запевняю, ви нікого не слухаєте, а слухайте тільки себе, власний розсуд. Тому що, ще раз кажу, і в це не вірили не то, що інші люди чи подруги, в це не вірив навіть мій чоловік. Він вважав це просто забавкою, але на певному етапі, ну, роби, нічого, воно не пропаде, скажімо, я з'їм це все. Ну, була велика кількість, звісно. Чому так буває? Тому що лише у вас в голові народжується той готовий продукт, який ви хочете зробити. Я вже бачила ту баночку, я бачила ту етикеточку. Я бачила, що люди будуть їсти в моє абрикосове варення з горішками, тобто з серединкою горіха, а не всі це роблять на Західній Україні. І я впевнена була на всі 100, що це куплять і це потрібно.
а всі решту ну не бачили цього, не впевнені були. Ну, це, власне, їхній розсуд, їхні сили, їхні сподівання. А якщо ви бачите ціль, то нема перешкод. Ви просто йдете до цієї цілі. Ми разом з чоловіком представляли свій продукт у Запоріжжі на фестивалі консервації. Як реагували там люди на ваше ексклюзивне варення? Так, ми тепер в бізнесі разом з чоловіком, куди голка, туди й нитка. Я без нього вже й не проваджу цей бізнес, оскільки він зайнявся тою левою частиною реалізації продукції і оформленням продукції. І сімейний бізнес це дуже має свої великі плюси, тому що є підтримка, ми разом бачимо якесь бачення, ми нерідко споримо, але це не заважає бізнесу, а навпаки, тільки міцніє, тому що в спорі народжується істина. І ми разом в одному човні пливемо, і це дуже добре. Тому я за розквіт сімейного бізнесу. Так, ми вже 3 роки представляли наш регіон, напевно, можна так сказати, на всеукраїнському фестивалі консервації у місті Запоріжжі. Це такий єдиний фестиваль в Україні спеціально по цій галузі. Скажу, що він дуже красивий, він дуже колоритний, оскільки все-таки консервація, така як галузь, вона більше розвинена на сході України, тому що саме там властиве і вирощування багатьох продуктів, багатьох фруктів, які не властиві нашому регіону. У нас, напевно, більше газдині, до випічки, до пляцків, до ковбасок, до такого всякого. Хоча я не хочу образити наших жінок, вони теж дуже красиво консервують, дуже гарно. І в мене є ідеї створити і тут такий фестиваль, можливо, наш тернопільський, щоб наші господині похвалилися своїми зміннями і талантами. Але там воно проходить дуже в такому великому масштабі. Там і фрукти мочені, і овочі мочені, і консервовані, і такі рецепти, виноград як оливки закручений. Ну такі, що мій вже навіть не світогляд у цій справі можуть подивувати. І дуже люди з такою відкритою душою, вони дуже нас люблять і дуже просять приїхати. І ми вже і цього року вагалися їхати, не їхати, бо це і значні видатки по дорозі, але вирішили все рівно їдемо, бо ми хочемо побачитися, адже багато стало нашими друзями. Ми їдемо мірятися силами. І перший рік, коли я ще навіть не наростила м'язи, я не розуміла себе в цьому світі консервації чи готового продукту виробництва. Все рівно мені здавалося, що я щось там, якась така маленька. І я рекомендую всім, хто щось виробляє або хоче працювати в якійсь певній галузі, поїхати на такий якийсь чи фестиваль, чи порівняти себе на виставці з кимось. Це мені дало значний поштовх саме цей фестиваль, тому що я поїхала і побачила, як я виглядаю на фоні інших. Я дещо забрала з виробництва, дещо навпаки додала, і я побачила, що ми досить гарно і потужно виглядаємо. Оль, ще однією дуже цікавою гранню твого життя зараз є громадська діяльність. Ти очолила громадську організацію активних жінок Тернопільщини. Розкажи, як це сталося і чи давно зародилася у тебе ця ідея? Ця ідея була давно. Я ще до народження синочка мріяла про те, що я буду проводити певні такі навчання, заходи. Це навіть радше не була ціль об'єднувати жінок, а те, щоб надихати їх і навчати. Це було з приводу краси, з приводу моди. Я вже собі уявляла, що буду робити такі заходи. І мені подобалися різні спікери. Я дуже багато читала книжок про знаменитих людей. У мене була серія «Життя знаменитих людей». Я практично прочитала про усіх. Мені дуже цікаво було, як відбувався зріст кожної особистості. І тому я люблю чути про якісь певні зміни у житті кожної людини, зокрема з особистості, які могли чогось досягнути. І я десь думала, що я буду проводити це. Я вже навіть її створила організацію, зареєструвала, але тут завагітніла і пішла в декрет. І це все відійшло на другий план. Але потім мене запросили в одну з організацій жіночих, щоб я допомагала її діяльності. І я дуже з захопленням взялася до цієї роботи. І мені найбільше, що подобалося, це те, коли жінки виходили з наших заходів, з наших зустрічей з знаменитими людьми і не завжди,
але очі їхні сяяли, коли вони надихалися цим, то це було дуже круто. От саме через цей момент я і хотіла це робити. Потім мені запропонували очолити організацію, це Всеукраїнська платформа «Жінки в бізнесі», і я залюбки взялася за створення цієї організації у нас на теренах області. І вже з січня цього року вже почалося формування команди, і у нас на цей час налічується близько 70 учасниць. Це і жінки-підприємиці, і не лише. Багато жінок просто хочуть бути в певній такій, знаєте, компанії, надихатися іншими, брати приклад, чому б і ні, і це дуже гарно. Ми проводимо дуже багато зустрічей, як із відомими спікерами, так і своїх зустрічах, на яких дівчата можуть виступати в якості спікера. Це проект «Леді Брекфест», ми робимо двічі на місяць, і вони стають спікерами, розказують свій досвід. Це дуже цікаво, адже у кожної є теж свій досвід. І не обов'язково з тої сфери, якою вона працює. Наприклад, у нас буде зустріч, стоматологиня розказуватиме, як будувати свій час, як не бути білкою в колесі. Тобто це зовсім інше. Я надихаю дівчат, щоб вони розказали те, чим вони багаті, тим вони наповнені. Це не завжди зв'язано з їхньою сферою діяльності. Це може бути зовсім інше, про що вони мріють. Нещодавно ми випустили журнал навіть свій, який дуже сподобався тернополянам. Вони бачать, хто в організації. Я показала їх, тому що я побачила, що наповнюється команда дуже класними, потужними жінками. І їх треба показувати у всьому світі. Ну, наприклад, приїздила до нас Оксана Полонець. Це відома українська дизайнерка українського одягу. Вона взагалі закінчувала не за профілем. Вона шила для себе, мріяла шити, але вона не думала, що це станеться. Вона була продавчиною в магазині, розказувала, як вона натирала олією ковбасу, щоб придати їй такого вигляду, який би дав можливість їй продатися. І вона казала, я настільки себе відчувала ущербною в цьому житті. Потім доля її закинула у столицю, а саме вона з Сумщини. Вона жила на квартирі і навіть не уявляла, що вона може мати свою справу. І ось коли вона пішла на одні з курсів таких коучів, так, і їй розказували, що треба йти вперед, треба щось робити. Вона каже, ну як іти вперед? Я не маю коштів на це. І коли їм дали домашнє завдання, що ти маєш щось зробити один крок до своєї мрії. А мрія, звісно, її була шити, одяг жіночий, вишивати. І вона не розуміла, який це має бути крок. Вона живучи в Києві на зйомній квартирі, машинка одна вишивальна коштувала шалені гроші. Але якийсь крок, ну хоч небудь щось. Ну кажуть їй, ну ти подзвони, хоч знай ціну цієї машинки. Хоча вона знала, що вона дуже захмарна. Вона взнає ціну цієї машинки, дзвонить. І їй кажуть ціну, що в 6 раз перевищує вартість квартири у столиці. Вона теж розуміє, що це нереально. Вона почула ціну, ну вона зробила домашнє завдання і все. Проте на другий день до неї подзвонили ця ж сама фірма і сказали, ми вам дамо на виплату цю машинку, ви тільки візьміть. І вона ризикнула, і вона взяла, і тепер у неї вже велике виробництво, де налічує 30 таких машин, де вона вже має і своє житло, і виставки її одягу проходять і в Гонконгу, і нещодавно в Сполучених Штатах, і в Парижі її магазин є. Так що вартує йти до своєї мрії. Коли до нас за моєю ініціативою приїздила Ольга Сумська, два рази, до речі, в Тернопіль, і я її запитувала, ви класна актриса, виконавиця багатьох ролей, звісно, у вас це династійне, все виходить, все гарно, але ким би ви були, якби не актрисою? Вона сказала, що їй подобається кулінарія. Напевно, мала би власний ресторан. І, звісно, пані Оля випустила книжку «Готуємо разом». У мене ця книга є з її автографом, де вона ділиться своїми рецептами. І це теж якась реалізація в житті. Друге, що вона сказала, вона теж любила шити маленьким лялькам. Своїм спочатку, потім собі. Це пошиття одягу і створення колекцій. І вона теж себе зреалізувала, пошила колекцію «Рідна» за мотивами Катерини Білокур і презентувала її в Тернополі цю колекцію. Це теж реалізація зовсім у іншій сфері. Є у мене навіть приклад такий фестиваль консервації. Я познайомилася однією з учасниць, дуже чарівною жінкою, яка дуже красиво випікає, дуже смачні випічки, пряники, торти, меренгові рулети, які дуже важко, да, щоб вдалися. Вона робить красиву консервацію у стилі карлінгу – це витинання на овочах і фруктах. Вона може весь стіл зробити красивим-красивим, оздобивши фруктами і з овочів, і з ковбасок, і зі всього. І коли ми розговорилися, вона сказала, що я вже на пенсії, і я от займаюся цим. А вона молодого віку, я кажу, яка пенсія? Про що ви говорите? Скільки ж вам років? І вона поділилася, що вона отримала пенсію за вислугою років, адже була наглядачем у жіночій колонії.
І я дуже була вражена. І я як це сталося? Ну, десь по рекомендації батька вона була туди прийнята за відсутністю іншої роботи, вона працювала. І для мене було цікаво, отак як ви, Ірина, журналіст, запитатися, я так теж люблю їх питатися. Як вони не очерствіли душою, бо вона прекрасна просто людина, а вона каже, напевно, треба налаштуватися на це. І через такі шляхи проходять. І, напевно, важливо, якщо у вас складна робота і важка, не зачерствіти душою. Чи приходити після роботи, займатися любимою справою, чи просто відмежовувати себе. Десь ось так. Оля, якщо порівняти тебе років 15 тому і зараз, чи змінилось щось в тобі, самовідчуття, чи стала ти щасливішою? Я, звісно, стала щасливішою. Я ставлю пріоритетом цінності. Не до сліз довели. Що найважливіше зараз в твоєму житті? Найважливіше – це родина. Це най-най-най. Якби мені хтось запитався поставити пріоритети, то першою це була би родина. Другою – це була би моя справа, тому що вона дає мені можливість розвиватися. А третьою – громадська робота. Хоча нерідко часом громадська робота займає більше часу, і чоловік навіть зі мною десь спорить, що з синочком ревнують мене до цієї роботи. І ще в шкільному віці дуже важко вибрати свій шлях. Навіть психологи говорять про те, що в 21 рік приблизно людина стає такою зрілою, яка може зрозуміти вже приблизно, що треба. А в 17-18 років це такі дітки зі школи, вони не знають, тим більше йдуть під скеруванням батьків. Що батьки кажуть, що порадять, куди йти, який напрямок вибрати, щоб був фінансово вигідний. Тому це нічого. Коли чи ви, чи ваша дитина іде одним напрямком, а потім його кардинально змінює. Значить, це не ваше було. На твою думку, у що варто вкладати час, зусилля і гроші? У навчання. Єдине на розвиток себе. І причому до смерті, я скажу це слово, не зупиняючись, людям віку 70-80 років, це продовжує життя, це спонукає нейронам працювати головного мозку і розвиватися. Це ваш вклад, і ви побачите, що ви змінюєтеся, ви ростете, і це тільки на благо. В свій розвиток, в мандри, а мандри – це теж розвиток, світогляд. Єдине в це вартує вкладати гроші і вартує вкладати гроші у своїх дітей. Діти – це теж наші інвестиції, скажімо так. От що ми в них вкладемо? І не лише фінансово, а своєю працею, десь прогулянками, що ви під час прогулянки щось розкажете дитині, якийсь фільм подивитеся разом і проаналізуєте його. Не просто подивитися, а проаналізуєте, що правильно, що ні. Це теж великий вклад. І ще одне запитання, що ти порадиш тим, хто або вже знає, куди рухатися, але не наважується через поради друзів, близьких людей, які відраджують від цього, або людина не може оприділитися, куди рухатись далі, але точно знає, що там, де вона зараз, їй некомфортно. Насамперед, слухати, звичайно, себе, але і зробити такий невеличкий експеримент. Якщо у вас є оточені 5 близьких людей, ви дайте їм завдання сказати, а в чому я сильна, в чому ти бачиш? І почути їхні відповіді. Вони можуть бути зовсім такі специфічні, що ви не очікуєте їх, ви думаєте, що ви сильні в одному, а ця людина оцінює, що ти класний співрозмовник, ти класна сваха. То і чому не відкрити тоді службу знайомств, так, скажімо, ти гарний співрозмовник, отже ти можеш розрадити іншу людину, підняти дух її, можливо, твоє направлення, психологія. Тому зробити отаке опитування, яке дасть вам можливість теж себе проаналізувати. Але найперше все-таки слухати своїх бажань, себе і йти, пробувати. І я думаю, що ви знайдете свій шлях. Оль, дякую за розмову і сподіваюся, що вона дасть натхнення нашим слухачам змінити щось у своєму житті. На краще. Дякую. Дякую. І нашим слухачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Навроцькою, підприємицею і очільницею громадської організації. Це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Аби не пропустити наші нові епізоди, підписуйтеся на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах. Залишайтеся разом з нами. На все добре.